росіянцям страшно, вони в паніці. Їм страшно настільки, що вони масово тікають з Росії. Страшно аж так, що вони готові ламати собі руки в буквальному сенсі, щоб тільки не мобілізували помирати в Україні. Зараз у них просто капець, як сильно горить щодо мобілізації. Щодо обміну полоненими також горить, але щодо мобілізації більше. Вони раптом зрозуміли, що їхня армія розбита, майже знищена. Ейфорія минула навіть у найтупіших. І тільки пропагандисти пнуться, бодай якось врятувати ситуацію. При цьому роблячи дуже тупі помилки, як Маргарита Сіманіян. Ліберал Кац з насолодою описує російські страхи щодо мобілізації, а відбита пропагандонка Ельвіна Боровкова заявила, що піде воювати. Ось настільки у них все погано. Чому так сильно палає у русських та як на їхню мобілізацію реагуємо ми, дивіться далі у цьому сюжеті. Я Богдан Олег Горобчук, а ви дивитеся канал «Культуртригер». Тут ми говоримо про довкола культурні явища, в яких варто розбиратися сучасним українцям. А сьогодні ми поговоримо про культуру страху в русських та культуру сміху і зневаги в українців. І все це під соусом роботи пропаганди та реакції від лідерів думок. Підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночок, у нас цікаво. Почему хлы ржут? Я требую об'яснений, почему у нас мобілізація, а хлы ржут? Цей епічний по своїй тупості коментар під постом кремляді Маргарити Симоніан є ідеальною характеристикою української реакції на оголошену Путіним мобілізацію росіян, які її вже встигла прозвати їхня типу опозиція. І справді, наші соцмережі нині завалені мемами про мобілізацію русських. Деякі з них є просто дотепними, якісь, ну, дуже смішними, але найкраще підмічають моторошний зв'язок із їхньою незавидною реальністю. Ось, наприклад, цей натякає на рішення їхньої Держдупи внести до Кримінального кодексу поняття мобілізації та посилити покарання за непокору начальству. А ось такий мем характеризує протестний потенціал русських, який дуже швидко згас після початку їхнього вторгнення, ігнорував трагедії Бучі та Ізюму, однак коли вже їхні дупи припекло, відродився знову. Хоча навіть загроза мобілізації за великим рахунком не змусила їх по-справжньому протестувати. І вони знову стали пасивним нетто для автозаків та героями майбутніх роликів на Рутюбі, які знімали їхні колеги. Отакі протести. Чому ж українцям смішно? Можливо, у нас іще не минула масова ейфорія від контрнаступу на Харківщині. А може нам додає сил обмін наших героїв на одного облізлого Медведчука? Але найпевніше, ми їх не боїмося, ми гніваємося, нам їх навіть не шкода. Ось міністр оборони Резніков дуже цинічно тролить русських, натякаючи, що їхні батьки отримують по новенькій ладі на гробові за цих 300 тисяч одиниць гарматного м'яса, які планує залучити Росія. А ось Олексій Данилов прямо вказує на росіянську безвихідь. Адже за ухиляння від мобілізації їх очікує в'язниця, далі ПВК «Вагнер», потім «Український фронт» і нарешті ліквідація і та ж таки «Біла лада». А як ви вважаєте, це нормально, що українці не бояться, а сміються з руської мобілізації? Пишіть у коментарі. А поки ви пишете, я хочу щиро подякувати нашим чудовим патронам. Імена тих, хто підтримує нас найбільше, ви зараз бачите тут, але ми вдячні усім нашим благодійникам. Посилання на Patreon та на картки для разової подяки в описі під відео. Приєднуйтеся. Європейські лідери не такі жартуни, як наші. Однак вони також переконані, що мобілізація – ознака не сили, а слабкості рашистського режиму. І, звісно ж, вони заявляють про потребу ще більше нас підтримувати, тож сподіваюся, що це не порожні слова. Але прості росіянці бояться не за очікуваний провал їхньої армії в Україні, а за власні шкури, і цей страх приховати нереально. Ось навіть пропагандонка Маргарита Сіменіан облажалась, поставивши у себе на сторінці голосування по мобілізації. Понад третина її аудиторії відчуває страх щодо мобілізації. Понад третина аудиторії, яку роками накачували ура патріотизмом, тупо боїться. Що вже казати про цей відсоток серед інших русських. Найхитріші одразу кинулися валити з Росіюшки, розкупивши усі квитки на доступні напрямки так, що їх тепер знайти нереально.
А звичайні посполиті відразу взялися гуглити варіанти відкосів або відстрочок від мобілізації. Найвідчайдушніші стали шукати способів зламати руку в домашніх умовах. Ну, звісно, зламати руку простіше, ніж підняти справжні протести. А серед коментаторів навіть знайшлися готові підказати охочим, як вони можуть зламати руку. Якщо мене раптом дивляться русские, зверніть увагу на цей рецептик, може допоможе. Варто просто кинути оком на коментарі в їхніх телеграм-каналах, щоб зрозуміти глибину їхньої паніки. Вони раптово прозріли, що їхній Шойгу на порядок занижає цифри загиблих. Раптово стали дистанціюватися від ідіотів з русской свастикой на автомобілях. Раптово заговорили про імпічмент. Руський ліберал Максим Кац з насолодою живописує росіянський страх, переконуючи, що ситуацію прекрасно розуміють на Росії. Самый последний деревенский алкаш сейчас понимает, мобилизации затыкают дыры. Все пошло не так. Маленькой победоносной войны не получилось. В воздухе отчетливый дух поражения. Если весной, может, у кого-то даже летом сохранялось чувство «сейчас как наваляем этим укропом», то сейчас-то понятно, что засунули башку туда, где не пролазит задница. Что и армия какая-то не такая, и командование поблекло, а верховный главнокомандующий вообще бледнеет с каждым днем. Однак, судячи з кадрів акції протесту, вони скоріше готові терпіти і штовхати автозаки, ніж змести свою владу. Тому особисто в мене немає сумнівів щодо реалістичності сценарію, намальованого Олексієм Даниловим. І ще одна смішна історія з врученням повісток. За один день в Телеграмі з'явилися десятки груп щодо вручення повісток і в Москві, і в Петербурзі, і в Волгограді, і в багатьох інших російських містах. І вони одразу стали наповнюватися інформацією і навіть фотографіями. Кожне повідомлення там – ознака нереальної паніки та особистих трагедій. Не хочуть вони помирати в Україні. Це не класно і не по-домашньому. Щоб бодай якось заглушити хвилю паніки, руська машина пропаганди підключила навіть найвідбитіших кремлеботів. Ось, наприклад, Ельвіна Баравкова. То вона підтверджує, що повістки таки вручають, але протестувальникам проти мобілізації. А ось вже сама милиться на війну, так ніби хтось їй повірить. Чого ти радуєшся? Мені тобі ж йти воювати. Іди от сама на фронт, да з удовольствием. Я Боровкова Ельвина Арсеньевна, 03.03.1998 года рождения, проживающая в городе Ярославль. Готова служить своей родине. Добровольцем меня возьмете, волонтером меня возьмете. Просто на передовой ходить пацанам помогать, я не знаю, там что-то стирать, готовить, окопы рыть. Ради бога, я пойду. А як ви вважаєте, чи справді русські пропагандони і можновладці готові воювати? Чи все ж таки жоден із них не потрапить на фронт? Пишіть у коментарі. А я тим часом нагадаю, що ми з друзями заснували неофіційний фонд для допомоги українському війську «Кому що треба», де триває черговий збір. Посилання на нього та на наші звіти залишаю в описі. Па-па! Ну, такий котик.